ніхто ніколи не хоче говорити, і говорити в першу чергу правду про тарифи. Тому що це, звичайно, є болісне питання для кожного громадянина, які зараз живуть, яким не вистачає кошти на якісь елементарні потреби, а тут підвищуються тарифи. Але я мушу сказати правду, як воно в принципі є. Тому що ми ніколи не реформуємо енергетичний ринок, коли в нас будуть нерівні тарифи, які будуть там по одній ціні, ми будемо продавати держпідприємствам, по іншій ціні громадянам. Це є велика лавочка для корупції. Тому це поступове збільшення тарифів на електроенергію, воно було заплановано, воно виключно для того, щоб, по-перше, з метою уникнення схем, які завжди існували на ринку енергетики, це, по-перше, а з іншої сторони, для того, щоб можна було провести вже нормальну системну реформу цього ринку. Це, по-перше. Те, що стосується громадян, які вже стикнулися з тим підвищенням газу, вони отримали гарантії того, що в Україні діє дієва система субсидій, яка компенсує фактично більше, ніж 15%, якщо вартість енергоносіїв, комунальних послуг перевищує більше, ніж 15% вартості їхнього доходу. Тобто, фактично, ця також субсидія, вона буде поширюватися на всі енергоносії. Наступний етап соціальної реформи, який повинен відбутися, щоб був стимул для енергоефективності. Звичайно, перший етап – це є надання субсидій. Я вам розкажу, в чому проблема була завжди. Тобто, фактично, газ, електроенергію, олігархія, різні підприємства під виглядом населення крали, і це були мільярдні такі от схеми, які не можна ніяк іншим чином, як, по-перше, зробити порядок з тарифами, б, зробити облік електроенергії, 100% облік газу, 100% облік тепла. Поки цього не буде зроблено, доти в нас будуть олігархи, доти в нас будуть різні люди, які там наживаються на цих галузях. Тому це є неминучий процес, який потрібно певним чином, по-перше, повинні бути порядок з тарифами, по-друге, другий етап – це повинен бути 100% облік тепла, води, опалення, електроенергії. І третє питання – звичайно, це повинен бути стимул для енергоефективності, такий як перехід на монетизацію субсидій, як наступний етап. Давайте ми поговоримо про те, що ми як парламентарі зробили. В першу чергу це був прийнятий пакет законів про енергоефективність, це був прийнятий пакет законів про реформу ринку газу, це був прийнятий закон про підвищення конкурентоздатності об'єктів зеленої енергетики. І наша мета – це є зробити те, щоб ринок функціонував належним чином. І якщо в нас буде нормально функціонуючий ринок, тоді в нас і тарифи будуть об'єктивними. І європейські країни показали приклад, що після спочатку, коли починалась реформа ринку, те саме, що було в Польщі, ціни підскочили на тарифи, але потім ринок вирівняв їх і зробив їх збалансованим. Я проведу дуже хороший приклад. Приклад того, ціни на газ. Ще минулого року Україна закуповувала газ в Росії по $550 по одному контракту в одного монополіста. Зараз ми вже маємо незалежних трейдерів в Україні, і зараз ціна на газ нас... По тому ж самому контракту вона знизилась, тому що почекай, там можна тут ми, кратки, по друзі. Ми по цьому контракту вже жодного кубометру газу не закуповуємо. Ми зараз закуповуємо в два рази менше ціна на газ.